Вітаю вас! Ви дивитесь 12 канал. Сьогодні телемедицина про те, як розвивається хірургія у світі і як усі ці технології вже незабаром будуть доступні і для волинян. Про це мені розповість медичний директор із хірургічної допомоги Волинської обласної клінічної лікарні Микола Галей. Вітаю вас у студії. Вітаю. Розпочну із, в принципі, того, як оновлюється лікарня. І з вами безпосередньо, як з медичним директором, найперше це, напевно, те, що пацієнти помітили вже, що потрібно обов'язково записуватися до лікаря, попередньо телефонуючи в реєстратуру. Чи бачите ви вже загалом по всій лікарні певний результат покращення якості послуг для пацієнтів в такому більш комфортному вигляді? Враховуючи утворення кол-центру в нашій поліклініці, ми спостерігаємо підвищення комфорту для пацієнтів в поліклініці, підвищення комфорту при обстеженні пацієнтів. Чому? Ну, тому що, по-перше, що людина приходить на визначений день, вона планує свій визначений день, вона планує в сім'ї, планує, як доїхати, планує, що вона буде від такої до такої години обстежена, проконсультована різними спеціалістами. Пацієнту буде надано весь необхідний обсяг обстежень, як інструментальних, так і лабораторних, і від того вона, не спішучи, буде повністю обстежена і повністю призначена її лікування або госпіталізація. Але все ж, я так розумію, є ті, хто приходять в буквальному розумінні в живу чергу досі. Як із цим ще? Чи боретесь, чи навпаки все ж таки надаєте допомогу і цим людям, які без запису? Бо, дозвольте, продовжу ще, в коментарях в Фейсбуці бачив, що рекомендують один одному, йдіть, точно вас приймуть. Хоча, звісно, для тих, хто по запису і хоче прийти на конкретну годину, і для цивілізованого світу це не зовсім те, що потрібно. Звичайно, це не зовсім, те, що потрібно, вибачайте за тавтологію, тому що, наприклад, цей день вже розписаний, і в цей день має людина приїхати, ну і тут ця людина, яка поза чергою, починає проситися і так далі, і так далі. Ну як це пояснити тим людям, які вже записані в ту чергу? Звичайно, її приймуть, але приймуть після всіх, і звичайно її приймуть, але вже ну, і настрій цієї людини, яка приходить, вклинюючись, там, наприклад, будемо казати, в чергу, або витримуючи всю чергу і в кінці вже буде обстежуватись. Ну, ясно, що не такий оптимістичний, як в цієї людини, яка приїжджає вже чітко, сплановано, яка обстежується, як в всьому цивілізованому світі, звичайно. Що це дало в клініці? В клініці це дало зменшення тих черг в поліклініці, зменшення черг на обстеження, як на фізикальне, так і лабораторне обстеження. Тобто, орієнтовно та кількість пацієнтів, яка була і до запису в кол-центрі, вона така і лишилася. Але відповідно, черга стала більш комфортною, відповідно, менше людей знаходиться, скопичується в одному відділенні, як поліклініка, скажімо, і вони швидше розходяться, швидше діагностуються і швидше їм ставиться діагноз. Власне, не тільки до поліклініки, а от і на діагностику теж тепер потрібен запис. Це новіша, так би мовити, опція безпосередньо в лікарні, наскільки мені відомо. Чи тут так само вже все налагоджено, адже запрацювало буквально декілька тижнів тому? Практично це все налагоджено. Ну, звичайно, бувають деякі збої, деякі речі такі, тому що відбувається це все вперше в нашій клініці, і тому хочеться врахувати всі абсолютно побажання як пацієнтів, так і лікарів для комфортного пацієнтів перебування, діагностики і лікування, а для лікарів для комфортної роботи в тій самій поліклініці, в тому самому кабінеті, де, наприклад, лікар приймає. Ці два кол-центри, вони симбіозно працюють між собою і вони абсолютно чітко між собою контактують в плані того, що той хворий, який приходить на консультацію, він вже приблизно запланований на ті всі обстеження, які потрібні були би йому йому відповідно до попереднього діагнозу, який поставили йому в районі чи там і так далі, тому що поліклініка в нас лікарсько-консультативна, тобто це досить високий рівень поліклінічної роботи, і тому ми вже стараємося планувати і обстеження, і як лабораторні, так і фізикальні для тої людини, яка орієнтовно іде з тим чи іншим діагнозом. Про безпосередньо аналізи ви теж згадували. Чи тут так само можна записатися, прийти вранці і потім отримати результат, як люди дуже часто зараз користуються ще приватними клініками, де, я так розумію, потрібно ще і більше платити? Звичайно, практично черга вся встановлюється електронно, і в нашому варіанті працює, ми стараємося її зараз удосконалювати, і ті відносини між пацієнтом, поліклінічним лікарем, лікарем фізикального обстеження, лікарем-лаборантом, вони мають бути симбіозно, вони мають бути так відшліфовані, щоб час простою того чи іншого кабінету зводився до мінімуму, і час обстеження даного хворого, знову ж таки, зводився до мінімуму для того, щоб надати комфортну допомогу тим людям, які приїхали і хочуть обстежитися. Зрозуміло. Інше питання – це те, що ви багато стажуєтесь за кордоном, і ось, власне, там люди, які, на жаль, у зв'язку з військовим станом були вимушені виїхати і там частково теж отримувати медичну допомогу, зіштовхнулися із чергами, із записом там на якихось півроку, на декілька місяців. Чи не призведе ось подібні записи і в Україні до такого? Звичайно, що записи на чергу приводять до лонгації цієї черги, але є дві категорії хворих. Ті хворі, які йдуть на плановий запис, а ті хворі, які ургентні хворі, тобто ті хворі, які приїжджають за невідкладними станами. Тобто немає такого, наприклад, що хворий ургентний, ми його ставимо на запис там на деякий там певний час, а якщо ургентний, то приймаємо його вже зараз і сьогодні, обстежуємо і приймаємо рішення в тому, як ми його будемо лікувати. Чи це буде консервативне лікування, тобто лікування як лікування в терапевтичних варіантах, чи це буде оперативне, хірургічне лікування, тобто лікування з допомогою оперативних втручань. Тобто це дві тих категорії хворих, які розмежовані між собою. І тому, якщо це плановий хворий, якщо це планова консультація, то так, вона може в часі бути відтермінованою, але той час завжди буде грати на комфорт, на підвищення комплаєнсу хворий лікар і на покращення якості надання медичної допомоги. Затрохи повернувся знову до ваших поїздок за кордон і безпосередньо стажування того в різних медичних установах Європи, але продовжу безпосередньо про те, що вже є у лікарні на цей момент. Це пластична хірургія, зокрема. Це досить новий напрям, наскільки я розумію, і саме хірургічний, що стосується вашої роботи. На базі хірургічного відділення і напрямок хірургія кисті і пластична хірургія, яка доволі рвучко ввірвалася в хірургічне коло і яка доволі має хороші позитивні результати. Це хірургія кисті, хірургія, пластична хірургія різних відділів шкіри і так далі. Тощо, в наш час, в час військового стану, в час воєнних дій, ця хірургія є досить актуальною, ми розуміємо, про що ми говоримо, і вона як ніколи затребувана. І наші пластичні хірурги, знову ж таки, стажувалися на робочих місцях, як за кордоном. Це була Австрія, і це були показові оперативні втручання в Польщі, де ми швидкі на підйом, ми їдемо, ми вчимось, ми привозимо ті методики, і молодці, в них дуже хороші результати. Пластична хірургія саме відновлювальна, наскільки я розумію, чи йдеться про таку для краси, так би мовити? Ні, це відновлювальне. Це зараз на даному часі поки що про красу і так далі ми поки що не говоримо, а це відновлювальна хірургія, це хірургія у хворих, які перебували в зоні бойових дій і яким потрібно надати швидко, максимально, в повному обсязі об'ємі ту допомогу, яку вони зараз потребують. Ви також згадували хірургію кисті, я так розумію, так, що це теж щось нове і складне в порівнянні там з минулим. Це не є нове. Хірургія кисті, вона розвивається вже давно, але хірургія кисті, вона як виокремлена в новий напрямок. І цей новий напрямок і її такий рух в тому напрямку, він продиктований часом. Ми розуміємо, знову ж таки, про що ми розмовляємо. Зрозуміло. Продовжу далі про навчання лікарів і, зокрема, ваші безпосередньо. Напевно, одне із свіжих – це в Варшавському медичному університеті. Ви там проводили безпосередньо на кафедрі хірургії і трансплантації печінки певні навчання разом зі своїм колегою. Що це таке? Розкажіть детальніше. І я знаю із матеріалів, вже які були в медіа, що певні методики щодо оперування печінки будуть запроваджені вже зовсім скоро і тут, в обласній лікарні. Ну, практично вони вже починають запроваджуватися. Це різного роду оперативні втручання на печінці, правильно ви сказали, з приводу пухлинних і непухлинних захворювань печінки, тобто видалення частин печінки, які потребують цього. До цього часу, будемо казати, малоінвазивно, лапароскопічно ці оперативні втручання були поодинокими і рідкими. І тому і відкриті оперативні втручання на печінці, будемо казати, були поодинокими. І тому ці хворі мали, відповідно, логістично спрямовуватися в ті заклади, де ті операції проводяться частіше. Це в Київ, в Інститут трансплантології тощо. На зараз ми починаємо оперувати таких хворих, доволі оперувати успішно. Ну і я думаю, що розширення лінійки оперативних втручань з приводу тих чи інших патологій печінки, воно буде тільки на користь пацієнтам, волинянам, тому що, ну, по-перше, це буде тут на місці. По-друге, що логістичних рухів ніяких не потрібно. Це будуть ті оперативні втручання, як малоінвазивні, так і широкі операції, які використовуються, які проводяться в світі. Ну, я думаю, це тільки буде плюс. Тобто я правильно розумію, що це малоінвазивна операція, тобто з мінімальним розрізом, так, там буквально 1,5-2 сантиметри, наскільки я пам'ятаю. І окрім того, ще й збереження органу, адже можна проводити резекцію лише частини печінки. Так, це резектабельні оперативні втручання з приводу як пухлинних, так і непухлинних захворювань печінки у різних їх сегментах. Зрозуміло. Також є ще і ваше навчання з колегами щодо роботизованої хірургії. Розкажіть про це. Я так розумію, що для України поки що, можливо, це швидше така рожева мрія, але, я так розумію, якийсь досвід роботи із роботами в хірургії ви маєте. Так швидко час тече, і так швидко він пливе, що там здавалося б, що та роботизована хірургія – це хірургія, там не знаєш, коли маєш підійти до цього робота. Там, будемо казати, на різних конференціях там, ну, видно було, що який він там і так далі, і так далі. А тут бумц, і дякуючи хірургам, моїм друзям з Польщі, які люб'язно запросили мене на 71-й конгрес, який відбувся в Вроцлаві. Ми пройшли 2 стажування, хоча вони і короткі були, по годині. Це на 2 роботах, які використовуються зараз в хірургічній практиці. Звичайно, це інтуїтивні роботи, які дають можливість працювати не в 3, а дають можливість працювати в 5-8 площинах. І вже виводять дану галузь малоінвазивної хірургії на зовсім нові витки, на зовсім нові оперативні втручання, потужні, великі, об'ємні, які, знову ж таки, необхідні для того, щоб надавати хірургічну допомогу нашому населенню. Це саме робот-помічник, чи це ви ним повністю керуєте і не робите все руками, а за допомогою джойстиків, можливо, я не знаю. Можливо, так і можна сказати, що за допомогою джойстиків один хірург маніпулює в розрізі простої лапароскопічної операції двома хірургами, трьома хірургами. Ого. Так, тобто один такий робот і один хірург заміняє одразу трьох? Так, одразу трьох заміняє. Це дуже, дуже цікаво. Про подібні технології в Україні? Є вже такі подібні технології в Україні. Мені здається, 2 місця є в Україні, де працюють за допомогою роботів. Я думаю, що ми будемо працювати і старатися в тому ключі для того, щоб в нас в клініці така хірургія розширювалась, такі можливості відбувались для того, щоб час оперативного втручання ще зменшувався, перебування в клініці ще зменшувалось. Ті рубці або ті місця, через які ми входимо в живіт, ставали ще мінімальнішими, і щоб підвищувався, знову ж таки, комплект пацієнт-хірург. Ще один досвід у Вроцлаві, якщо я не помиляюсь, це стосується ургенції. Розкажіть про це. Це саме ось, я так розумію, малоінвазивні операції, коли людину буквально привозять зі швидкою. Так, в Польщі це на цей час, на цьому конгресі були поставлені всі крапки над «і», як ми маємо ургентно працювати, мається на увазі з погляду через призму лапароскопічної хірургії, які оперативні втручання і хто їх має виконувати, тому що в силу різних причин і з плином часу лапароскопічна хірургія розвивається і все більше і більше вживляється в загальну хірургію і розширюється. І тому ургентна хірургія – це не є проста хірургія. Це хірургія зі зміненою анатомією в період вже захворювання. Так, це хірургія зі потужними змінами в органах, будемо казати, чи органах живота, чи органах грудної клітки. І тут просто не можна просто вміти лапароскопічно оперувати, а потрібно мати життєвий потужний досвід для того, щоб вправно працювати. Я думаю, що з того погляду, через призму цих речей, знову ж таки, ми будемо впроваджувати все нові і нові оперативні втручання в ургентній хірургії, яка, будемо казати, потужно розвивається в нашій клініці. Можливо, це стосуватиметься і гриж, адже знаю, що в Ганновері ви з колегами проходили і щодо цього певні навчання. Так, звичайно. Значить, в цьому напрямку є багато методик. І так, як ми раніше працювали, наприклад, за допомогою 2 методик, то зараз з придбанням тих інструментів, які нам потрібні, ми будемо використовувати методик з 5, як мінімум, для оперативного лікування різного виду гриж. Як пахових гриж, так гриж білої лінії живота, так пупкових, гриж стравоходного отвору діафрагми тощо. Тому що для кожної грижі є своя методика лапароскопічна, і в силу різних причин ми використовували їх при пахових килах, при грижах стравоходного отвору діафрагми, при малих грижах передньої черевної стінки. Після цього стажування можемо оперувати великі грижі, післяопераційні великі грижі, грижі з масивним злуковим процесом, тощо. То, якби раніше, що злуковий процес на самих початках лапароскопічної хірургії був протипоказом до лапароскопічних оперативних втручань, то зараз він навпаки є, будемо казати, якщо б була б дилема перед хірургом, як зайти, чи лапароскопічно, чи відкрито, коли є злуки, то я би завжди заходив лапароскопічно, тому що це набагато швидше, набагато ясніше, набагато зрозуміліше і набагато потужніше можна зробити. Власним досвідом ділитимуться і лікарі Волинської обласної лікарні. Вже буквально у листопаді буде відбуватися медична конференція. Розкажіть, чим будете ділитися з колегами? Будуть ділитися з колегами лікарі, онкопроктологи, хірурги Королівського хірургічного коледжу, які приїдуть до нас і будуть нас вчити лапароскопічної хірургії в колопроктології. Тобто це хірургія товстого кишківника, люб'язно з 14 по 18. Перших два дні буде стажування резидентів або лікарів, які тільки навчаються лапароскопії, а 3 дні це будуть показові оперативні втручання, які будуть виконувати хірурги, проктологи, англійці, і будуть нас вчити. Продовжуємо безпосередньо про вашу роботу, що стосується малоінвазивної хірургії або ж лапароскопії. І щоразу, коли ми з вами зустрічаємося, з'являються все нові і нові операції, які безпосередньо проводяться малоінвазивно. Тобто, поясню ще раз для наших глядачів, це невеличкий розріз, там 1,5-2 сантиметри, без повного розкриття, там, наприклад, черевної порожнини чи щось подібне. Як далі буде розвиватися найближчим часом? Чи можете ви прогнозувати, лапароскопія, чи може вона замінити усі хірургічні втручання, які наразі здійснюються для людей? Так, я думаю, що з часом це не буде дуже швидко, так, це буде довший час, але вся практично хірургія відкрита, загальна, вона буде виконуватись лапароскопічними методиками. Для того, щоб вона вся виконувалась, нам потрібно роботизовані механізми, якими ми можемо працювати в 8 площинах, орієнтовно як мінімум, для того, щоб мати підхід до любої точки оперативного зацікавлення. Так я би казав. Тобто з допомогою і сучасних технологій, і розвитку лікарів це можна буде згодом зробити. Так. Які терміни ви можете назвати? Просто цікаво. Коли ми говорили про роботів, ви казали, що навіть не уявляли, що вже зовсім скоро будете мати можливість ними керувати. Скажімо, як це відбувалося в західних країнах? Не секрет, перший робот, мені здається, в Вроцлаві, в Польщі, він придбався в 1998 році. Якщо я не помиляюся. І буквально позавчора був відкритий роботичний центр в Ротлевському медичному університеті. Тобто це 20 років потрібно для того, щоб роботизована хірургія повністю встала на ноги і щоб повністю це в них так було. Ну, але ми бачимо, що українці дуже швидко вчаться. Я думаю, що якщо дасть Бог все буде гаразд, то ми опануємо його трошки швидше. Ну і швидше будемо впроваджувати нові технології, нові операції, нову лінійку, палітру нових оперативних втручань. Зрозуміло. Питання по безпосередньо протипоказаннях. Ви вже говорили про те, що злукова, якщо є хвороба, так, я розумію. Тобто раніше це швидше була би відкрита хірургія, зараз лапароскопія і це... Це практично якби показ, більший показ до лапароскопічного, як до відкритого. А ось щодо інших протипоказань, те, що мені вдалося відшукати, це, зокрема, ожиріння. Чи є це досі проблемою для лапароскопії, чи все ж таки в будь-якому випадку можна її провести? Ні, ну взагалі проблема ожиріння – це проблема, яка вирішується через певний проміжок часу, після певного варіантів обстежень, лікування і так далі, проблема вирішується лапароскопічно. Лапароскопічно є пару методик оперативних втручань, які потрібно провести, і вони успішно в нас проводяться в нашій клініці. Це як слів, як міні-гастрик байпас, як гастрик байпас, це оперативні втручання, які проводяться тій категорії хворим. Починаємо ми працювати з слів резекції або вертикальної резекції шлунку. Такі хворі є, і вони починають потихесенько, ми їх оперуємо, люди зрозуміли, що такі оперативні втручання в нас проводяться, і знову ж таки не потрібно логістично переміщатись в другі центри, скажімо, там чи до Києва, чи як, можна прооперуватись тут. Це важкі пацієнти, це пацієнти, які мають індекс маси тіла понад 34-32, ну і це є прямий показ до оперативного втручання при морбідному ожирінні. Це лапароскопічна слів-резекція. Тобто і це лапароскопічно можна здолати. Але я мав на увазі саме те, якщо людина має ожиріння із таким індексом 32-34, але потребує якоїсь іншої операції, наприклад, на грижі, чи там видалення каменів із жовчної міхорі, чи щось подібне. Оперуємо, можна оперувати таких хворих, але знову ж таки, ну, ми підходимо філософськи до того питання, чи можна оперувати, так, чи можна оперувати, як оперувати і так далі, і так далі. Це питання залежить від того, який досвід в хірурга, так, скільки хворих він так прооперував, чи має він відповідні навички оперувати і оперувати лапароскопічно, і тоді цим все вирішується. От. Ми оперуємо різного типу хворих, різного ступеня, скажімо, ожиріння і конверсій, перехід конверсії – це перехід до відкритої хірургії, до відкритих оперативних втручань. Так відбувається і конверсія, але тих конверсій в нас все менше і менше, і по останньому році вони практично поодинокі. От. Ми справляємося лапароскопічно, ми знаємо, як це робити, ми знаємо, як маніпулювати тиском в червній порожнині, ми знаємо різні лайфхаки хірургів, які допомагають, бо якщо ти їх не бачив ніколи, то ти будеш робити це все, але все рівно перейдеш на відкриту. Тому що вони є базовими, вони визначальними є в цьому чи іншому оперативному втручанні. Ще одне протипоказання, яке я прочитав в інтернеті, можливо підтвердите, можливо ні, що людям, які мають погане зсідання крові, теж не бажано робити лапароскопію. Але в моєму такому далекому сприйнятті, безпосередньо від практичної хірургії, навпаки здається, що це легший метод, ніж така відкрита хірургія. Ну, знову ж таки, не можна так казати, в кого погане зсідання крові. Це треба визначити, що це за хвороба, як вона лікувалась раніше в цього чи іншого хворого, які показники, які на старті, на вході хворого в клініку, як треба їх відкоригувати, і на які препарати треба перейти в варіанті тому, і тоді можна оперуватися. Якщо комплексно підходити до пацієнтів, то все менше і менше протипоказів є до операцій малоінвазивних. Гострі стани, звичайно, що гострі стани, надзвичайно гострі стани, як і в загальній хірургії, так і в малоінвазивній хірургії. Я дякую вам, що відповіли на всі мої запитання. Бажаю успіхів у навчанні, в практичній роботі, ну і, звичайно, в організації нової методики організації пацієнтів, вибачте за тавтологію, безпосередньо у лікарні, про що ми з вами спілкувалися на початку нашої розмови. Дякую вам. Дякую і вам, глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте ще додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12 каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі!